Дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. На сході України ситуація залишається напруженою. Минулої доби незаконні збройні формування майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях АТО. Шестеро українських захисників поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Далі пряма мова. Найбільша кількість фактів застосування противником зброї проти українських захисників традиційно залишається на Приморському напрямку. Вчора їх було понад два десятки. Зокрема, з мінометів бандити били по наших позиціях в районі Павлополя, Чермелика, Широкіного, Миколаївки та Водяного. Там же, а також біля Талаківки, Лебединського, проросійські незаконні збройні формування застосовували менш потужне озброєння. Вдвічі менше порушень умов припинення вогню нараховано на Донецькому напрямку. Проте саме тут вчора було поранено наших воїнів. В селі Петропавлівка Братського району Миколаївської області встановили пам'ятник Юрію Спащенку, молодшому сержанту Національної гвардії України. До війська хлопець потрапив наприкінці серпня 2014 року. В складі першої оперативної бригади Національної гвардії України відправився виконувати бойові завдання до зони проведення АТО. 5 вересня підрозділ потрапив під ворожий обстріл. Як наслідок, Юрій Пащенко та четверо його товаришів по службі загинули. Нацгвардійцю було 19 років. Тяганина з оформленням документів та проблеми зі здоров'ям. Саме з такими нагальними питаннями зверталися до обласних чиновників під час особистого прийому, який відбувся в рамках виїзної наради у Кривому озері. На особистий прийом до голови обласної ради Вікторії Москаленко записалося 7 чоловік. Переважна більшість питань стосувалася оформлення документів. Володимир Чабан – підприємець. Чоловік стверджує, виконавча гілка влади гальмує оформлення ділових паперів на водний об'єкт. Тільки поїхав з тим, відправили за тим. Я 15 разів виїздив в той Ніколаїв. Я 15 тисяч. Лучше їх на той дім престарелих віддав би. Володимир не єдиний, хто стикнувся з документальною тяганиною. Також звернулися до голови обласної ради із проблемою, яка стосується здоров'я. Валентина Масулєва – пенсіонерка. Жінку терміново необхідно прооперувати. Операцію треба робити почки. Не можуть зробити операцію. Кіста спінального мозку. У мене треба удаляти спочатку кісту, потім це, тому що я можу вмереть. Прийшла сюди за допомогою. Історія не залишила байдужою голову обласної ради. Жінці запропонували лікування в Миколаєві. Втім, від операції в обласному центрі Валентина чомусь відмовилась. А щодо жіночки, яка підійшла до лікування, то там їй запропонували варіант, тому я думаю, що якщо вона погодиться, вона отримає цю медичну допомогу. А що стосовно городян, які звернулися з проблемою оформлення документів, Вікторія Москаленко запевнила, їх питання буде вирішено. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві сталася пожежа у багатоповерховому будинку. Причина – вибух газової колонки. До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі на проспекті Героїв України. На виклик прибули дві бригади рятувальників – карета швидкої медичної допомоги, патрульна поліція та аварійна газова служба. Як з'ясувалось, причиною пожежі став вибух газової колонки в одній із квартир. Хазяїв вдома не виявилось, рятувальники викликали сусіди. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Миколаївська документалістика на всеукраїнському рівні. На телеканалі «Рада» розпочалась трансляція історико-документальних фільмів «Справа номер» і серії «Реабілітовані історією». Виготовили телепродукт співробітники Миколаївської філії НСТУ. Передувала програмі серія книг «Реабілітовані історією». Відтак виникла ідея створити телепроект «Справа номер». Наразі він є унікальним і немає аналогів в Україні. Віднедавна працю у миколаївських журналістів та істориків побачили телеглядачі каналу «Рада». Цей проєкт у нас вже працює на Миколаївщині понад 2 роки, і те, що високий рівень його підготовки дозволив нам ретранслювати цю серію документальних фільмів на телеканалі «Рада». Мені приємно, що колеги підтримали, вони оцінили високу роботу, тим паче до століття Української революції, з нагоди створення української державності, серія фільмів, яка вже дотягнула майже до сотні стрічок, відповідає тому рівню державної стратегії, відповідної української політики, процесам, пов'язаним з децентралізацією, декомунізацією української державності в тому числі. У кожній серії проекту окрема сторінка з історії Миколаївської області. Це копійка робота з опрацювання раніше невідомих архівних справ, які були під грифом «Цілком таємно» в архівах СБУ, МВС, Служби зовнішньої розвідки. Цих програм від нас вимагає час.
пролити об'єктивне світло на події в 20 столітті, розповісти про дисидентський рух, про особливості українського підпілля в період Другої світової війни, про репресії проти студентства, проти молоді, про голод 20-х, 30-х, 40-х років. Словом, про всі ті великі біди і трагедії, на які змогла пролити світло студія Миколаївського телебачення. За два роки існування телепрограми «Справа номер» було створено близько 100 документальних фільмів. У планах – випуск нових. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному палаці культури відбувся концерт, присвячений Дням Білорусі в Україні. На інтернаціональному вокальному шоу за участі гостей з міста Кобрин лунали народні та естрадні пісні північних сусідів. На Миколаївщині активно відбуваються заходи, присвячені білоруській культурі. Цього разу на одній сцені виступили народний артист України Микола Коваль, представники білоруської діаспори в Миколаєві та білоруський народний театр пісні «Криничка». Привезли ми програму, яка включає в себе наші національні народні білоруські пісні. Пісні, які різного характеру, лірічні пісні, і такі динамічні, швидкі, подвіжні, які і о любові, і о якихось бытових речах. І пропагандуємо, звісно, нашу білоруську культуру, наше білоруське слово. Народний артист України Микола Коваль, маючи білоруське коріння, підготував спеціальну програму для миколаївців. Програму виключно білоруські народні пісні. І як сприйме зала, як зала сприйме, ну так, схвильовано, тоді я, як народний артист України, думаю, що заспіваю і українську пісню. На Миколаївщині білоруська діаспора налічує понад 8 тисяч чоловік та вважається однією з найактивніших. Наше общество показує програму «Білоруські народні пісні». Найбільше часто люди збираються за столом, поють такі звісні пісні, як «Косив ясь конюшину», лірічні пісні на слова звісних письменників білоруських Янки Купали, Якуба Колоса. Білоруська, білоруська. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Юні і талановиті. У Миколаївському російському драматичному театрі відбувся прем'єрний показ спектаклю «В некотором царстві в кошачьем государстві». Актори – учасники театральної студії, діти віком від 8 до 15 років. Про що розповідається у виставі, знає наша знімальна група. Участь у виставі взяли 11 маленьких акторів, серед них Сергійко, йому 11 років. Він займається в театральній студії близько 2 років, має вже досвід зйомок у кіно. Хлопчик наголошує, не уявляє свого життя без акторської діяльності. Мені ще з дитинства хотілося стати актером, і мені дуже хочеться просто, не знаю, мені тягне до цього актерського мастерства, тим більше у мене виходить. Я граю принца, я граю такого романтика, которому не хочеться этой царской жизни, ему хочеться просто обычной жизни. Назва виставы «В некотором царстве в кошачьем государстве» – дружба, зрада, підступність та справжнє кохання. У котячому царстві все, як у реальному житті. Репліки акторів у віршованій формі. Юні актори готувались до вистави півроку і вже добре вивчили характери своїх персонажів. В цьому спектаклі я граю роль некої тьоті в середньому віці, которая є середньостатистической домохозяйкой і дуже хорошей матір'ю. Пошел ка прочь, бродячий кот. Со мною не шути. Кормить я буду всякий зброд, бездельников кладіть. З хвилюванням за дебютним виступом своєї малечі спостерігали батьки. Серед них Валентина. Молода матуся ділиться, чекала цього дня з нетерпінням. Дітки готувались дуже самовіддано. Тому не сумнівається, що юні актори покажуть свою майстерність. Наверное, все зависит от руководителя, от режиссера очень многое зависит. Наверное, вот так вот поставил изначально наших деток, что каждый занял свою роль, каждый вник в свою роль, каждый отыграл свою роль на 100%. Если ты теперь согласна, причуды и характер мой, тогда при всех прошу разразно, о Молли, стань моей женой. Викладачі діляться, дуже хвилювались за акторів, адже на такій великій сцені дітлахи виступали вперше. Проте показали себе на високому рівні. Всі діти старались. Спектакль був в стихотворній формі. Це дуже важко, коли дитина думає о кожному своєму слові. Для того, щоб це була рифма, нельзя где-то ошибиться. І при цьому потрібно показати достатньо серйозну емоцію. Я вважаю, що у нас все вийшло. Ну, а судити вже зрителям.
А глядачі не лишились байдужими до вистави, з захопленням діляться враженнями. Впечатлення саме позитивне, особливо для ж таких маленьких дітей, вивчили такі великі куски текста, в побільше таких спектаклів, де діти розкриваються, де ми можемо посмотрети на їх способності і зарядитися теж якою-то целью і наших дітей чому-то так сподвигати. Незабаром, 22 червня, юні актори зі своїми викладачами вирушать до Болгарії на театральний фестиваль. Обіцяють, без призового місця до Миколаєва не повернуться. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.